Два десятка райдерів на трюкових самокатах, скейтах та велобайках тренуються тут, у єдиному Нокотовського парку для заняття екстремальними видами спорту. Його створили 6 років тому, але з часом настили фігур прогнили, ще частину пошкодили вандали. Кожен футболіст може, я вважаю, вийти і поіграти в футбол, тому що у нього є де місце тренуватися на поселку. Де ми можемо вийти потренуватися? Все, вот это единственное место, где мы можем выйти. Мы можем выйти потренироваться вот на обычном флоту, на обычном асфальте, но это не место для тренировки. Молоді спортсмени твердять, майданчик на Кримському бульварі потребує оновлення. Зібрали 500 підписів однодумців та звернулися до міської влади. Пояснюють, частину конструкції намагалися відремонтувати власноруч. Решта все одно залишається небезпечними. У меня было 5 рассечений подбородка, конкретно в этом скейт-парке. А ребята часто, раз в 2 месяца точно какая-то серьезная травма у ребят, и это не совсем хорошо. Є ще одна проблема – протистояння екстремалів та місцевих мешканців. Поруч житлові будинки, люди скаржаться на постійний гуркіт. Інколи невідомі обливають конструкцію олією, аби тут не катались. Шум от горок железных, потому что очень слышно, особенно летом, когда открыты окна, очень шумно. Пожалуйста, примите меры, уберите их. Или на другие стадионы, пусть там люди прочувствуют, как это с этими горками жить. Или вообще их убрать. Аби знайти спільну мову, на місці проводять зустріч. Спортсмени, місцеві мешканці та представники міської влади обговорюють план майбутніх змін. Оновлені фігури пропонують робити з шумопоглинаючих матеріалів – аби не заважати місцевим та відпочивальникам на Кримському бульварі. А ще хочуть встановити стаціонарний пункт меддопомоги та охорони. Ще вчора тут не було нічого, не було Кримського бульвара. Сьогодні необхідно далі не стояти на місці, не почувати на лаврах, що ми зробили Кримський бульвар. Це вже відбувало. Давайте тепер далі совершенствуватися і розвивати, як я вже сказав, общественне пространство для людей. Ще одну робочу зустріч планують провести вже за місяць, після того, як план облаштування майданчику для екстремальних видів спорту закріплять у спільному документі. Віталій Гарнов, Дмитро Бондаренко, Перший міський.